завжди у цій порі ми говоримо про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останні декілька днів. Мене звати Катерина Ярова, вітаю вас. Три вбивства на побутовому рівні за останні 7 днів. Усі винуватці тяжких злочинів затримані та дають покази міліції. Інформацію про те, як минули довготривалі вихідні на Рівненщині, оприлюднили в обласному управлінні МВС. У Зарічницькому районі ревнивець убив свою співмешканку, а потім підпалив себе. Це сталося у селі Бутово. До міліції звернувся місцевий житель із повідомленням, що на власному подвір'ї знайшов мертву 60-річну тещу. А за кілька метрів лежав її 52-річний співмешканець. Він був непритомним. На тілі чоловіка правоохоронці виявили термічні опіки. До криниці він не добіг якихось кілька метрів. Уже згодом з'ясується, спершу чоловік жорстоко відлупцював свою кохану, після цього облив себе бензином та підпалив. У реанімації районної лікарні чоловік помер. Чи вони стояли на обліку, міліція звертала на це увагу, попереджували їх, але ж на ґрунті ревнощі, на цьому ґрунті скоєний цей злочин. Правоохоронці з'ясували, що напередодні ввечері Віталій був п'яним. Він нещадно побив жінку руками і ногами, а з почуття вини наклав і на себе руки. За частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. Обставини трагедії ще встановлюються. За схожим сценарієм поквитався зі своєю дружиною житель села Моквин Костопільського району. 41-річну Валентину знайшла мертвою у будинку сусідка. Жінка зателефонувала у міліцію. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Обличчя мертвої жінки було у синцях. Експерти назвали причиною її смерті. Закрита черепно-мозкова травма із крововиливами, набряк та компресія головного мозку. Вони розпивали спиртні напої і, скоріше всього, що між ними виник конфлікт, в результаті чого була бійка, він наніс тілесні ушкодження. Зараз підозрюваний затриманий та перебуває у слідчому ізоляторі міста Рівного. Раніше чоловік уже був судимий, теж за скоєння вбивства. Тоді він позбавив життя чоловіка, із яким разом пиячив, та отримав за це 14 років позбавлення волі. Тепер йому знову світить колонія. У селі Городище цієї ночі палав двохповерховий житловий будинок. Аби оперативно спрацювати, рятувальникам довелося на місце надзвичайної події відправляти 5 пожежних автоцистерн. А це багато і збитки чималі. Вогнеборці кажуть, на пожежу такого масштабу зазвичай виїжджають 2 спецавтомобіля. Тут, у селі Городище, немає жодного відповідного вододжерела, яким би могли скористатися рятувальники для ліквідації лиха. Чим усе закінчилося цієї ночі у погорільців будинку, дивіться далі. Пожежа у цьому житловому будинку спалахнула близько 22-ї години. У помешканні було 5 людей, серед них 2-річний малюк. Господарі відчули біду та вибігли на вулицю. Ще до приїзду вогнеборців своїми силами хотіли зарадити. Там, виходить, знизу рубероїць мала, вона зразу горить. Горить доверх і капає, виходить, і вже знизу горить. Виходить, ті, що робили кришу, вони наш кабель був натягнутий, вони його не натягнули, і обвал бляхи, і інтерси, і там почалось замикання оцього кабелю. Враховуючи, що поряд немає жодної пожежної водойми, на ліквідацію загорання прибули 5 пожежних автоцистерн та 30 рятувальників. Аби успішно ліквідувати вогонь, довелося постійно долати 2-кілометрову відстань, аби набирати воду. Найближчий гідрант біля зоопарку. Побічні збитки збільшились за рахунок додаткового залучення техніки. Тобто, фактично, збільшення збитків вийшло у держави. Того, щоб успішно і з найменшими збитками погасити цю пожежу, нам необхідно було залучати більше техніки, якби зазвичай при наявному водопостачанні треба було залучати. За 2 години вогонь на горищі будинку знешкодили, житлова зона не постраждала. У цьому дачному кооперативі ось ця водойма – єдиний порятунок при пожежі, але вона зовсім не відповідає пожежним вимогам. Спецавтомобіль набрати з неї воду не може. Відповідно, повинен бути облаштований під'їзд з твердим покриттям, пірс, для того, щоб уникнути падання воду, ну і щоб безпечно було працювати водієві і пожежному біля пожежного автомобіля. У телефонній розмові голова дачного кооперативу повідомив, на власний пожежний гідрант коштів немає. А тим часом погорільці будинку продовжують підраховувати збитки. Ось цей дах вони тільки перекрили, який обійшовся їм у 35 тисяч гривень. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Співробітники міліції минулої доби зареєстрували 272 повідомлення про пригоди та злочини, із яких 94 кваліфіковано як кримінальні правопорушення. На дорогах області зареєстровано одна ДТП, в якій три особи травмовано. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 124 рази, а 27 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області ліквідовувала 4 пожежі. І це все на сьогодні у мене. Вам бажаю із користю провести прийдешні вихідні. Будьте обережними та пильними. До зустрічі в ефірі телеканалу «Сфера».